Друзі, зараз така класна погода на Херсонщині. Це друге число. 2 лютого, уявляєте собі? Скоро весна. І скоро рік вже, як іде війна. І всього на всього небагато, як звідси вигнали орків. Алтайська гречневая крупа. Просто все перекопане, перерито. Так, орки жили в наших лісах. Це. І тут їх вибили. Звідси їх вибивали. Такі капоніри. Тут вони. Їдальня в них була. Тут вони собі сиділи і жерли наші українські продукти. Аж палатки. Спальники. Ще один бліндаж вже не завалився. Дивіться, який здоровий бліндажечко. На траси натягали. Від людей забирали. Авіабомба. Бачите, от кусок від неї залишився. Тут вона прилетіла. Ось. Ось був приліт. Ось. Оцей квадрат вона накрила. А там нурси. Стирчать. Оце просто від неї тулуб. Ось нурсик стирчить. Нурсик. Сміття. Тут автомобіль. Зетка на шклі. Розібраний, все як завжди. Все витягнули. Може хтось пізнає. Номера АА-0455КІ. Червоний. Якщо щось, звертайтеся, скажемо, де він є. Ось. Такі ніші тут були. Копалось тут їм добре, не так як зараз нашим хлопцям в Бахмуті. Засипало. Бліндаж теж здоровенний був. Навіть шторками такими. Оце так. Так бліндаж виглядає зверху. Такої форми. Коврик. Клейонка. Капот від Жигуля. Хочу вам показати, чим займались орки. Бачите, вони забирали мотоцикли у людей, розбирали їх на запчастини і відсилали собі додому. Все знімали, бачите, все. Двигуна немає, нічого немає. Тут сушаться їхні ще шкарпетки. Але вже мертвим оркам нічого не потрібно. Тут мочалка, губка. Лежить корова. Корова ходить, знімає розтяжки.
Пиво чешское. Російська Федерація. Росія. Звідки у них чешське пиво? Бачите, обманюють. Тут їхня сітка. Сітка лежить. Маскувально. А от звітом наші хлопці їх крили. Сюди, сюди. Прямо стріляли. Ложка на паличці прив'язана. У таких місцях ще знаходяться розтяжки, друзі, тому що ну, не в силі наші сапери все познімати, тому не ходіть. Краще не ходіть самі. Берці їхні, тут великий бліндаж, видно, що його накрили. Ось такий здоровечий бліндаж. Ось, штори були. Все посічене. Тут заряди. Заряди, друзі, бачите? Тут весь ліс ось таких проводах, це був їхній зв'язок. Ось це. Так тягнуться по всьому лісі. Тут також були їхні бліндажі. А тут орки. По всьому видно, що зберігали продукти отут. Тут ще щось там є, якісь банки, якийсь мішок з чимось лежить. Так.